У Києві попрощалися з загиблою на війні 25-річною парамедикиною госпітальєрів Іриною Цибух. Дівчина загинула на фронті під час ротації на Харківському напрямку. До свого дня народження, 1 червня, Ірина не дожила кілька днів. Сьогодні у центрі столиці провести медика, волонтерку, журналістку зібралися сотні людей. Даніл Снісар теж був серед присутніх. А я зі Львова, але кажу всім, що я з Макіївки. Вона змінила мікрофон на військовий стрій і рушила на Донбас рятувати поранених. Парамедикиня Ірина Цибух з позивним ЧК до повномасштабного вторгнення працювала журналісткою. Реалізовувала освітні проекти у віддалених селах Донеччини і Луганщини. У лютому 2022-го долучилася до добровольчого батальйону госпітальєри, де зайняла позицію старшої екіпажу. 29 травня 2024 року під час ротації на Харківському напрямку парамедикиня загинула. Мої співчуття усім побратимам та друзям, усім близьким Ірини, кожному, хто її знав і кожному, кого вона надихала боротись заради України і здобувати результат заради України. Дуже важливо, щоб її справи та зусилля усіх наших полеглих героїв були продовжені. Так, у цілковитій тиші, схиливши голови, рідні, друзі та побратими сьогодні зустрічали героїню біля Михайлівського собору. Там ченці монастиря відслужили панахиду у пам'ять за загиблою дівчиною. Жодного пластику, штучних і живих квітів. ЧК залишила побажання, як має виглядати церемонія прощання із нею. Замість квітів – донати на батальйон та допомога сім'ям загиблих. Одяг, вишиванка або камуфляж. Після панахиди жалобною ходою люди рушили до Майдану Незалежності. Іра Чека назавжди! Іра Чека назавжди! На рахунку дівчини десятки врятованих бійців. Сама ж вона завжди прагнула вільного життя для Донбасу, у який була дуже закохана. Про що неодноразово згадувала в численних інтерв'ю. Коли я починаю розказувати про Донеччину як про козацький край, в мене таке враження, ніби я частина цієї душі, яка тут вжила колись. В нашому храмі вже є фундамент, який подарували нам наші предки, а зараз ми будуємо все, що вище фундаменту. І цей храм будується на колонах, і ці колони і є такі люди, як Іра. Тобто Іра, вона це одна колона, одна із багатьох, які вже сформовані. Ця одна колона це те, от якщо її не буде, то не буде всього іншого. І таких людей дуже багато. І Іра одна із них. Попрощатися з Іриною на Майдан Незалежності прийшли кілька тисяч людей. Завершу теж словами з її листа. Будьте гідними подвигів наших героїв. Не жаліться і будьте сміливими. Наостанок присутні заспівали 10 патріотичних пісень. Так за життя заповідала сама дівчина. Завтра з Іриною прощатимуться у Львові. Поховають героїню на Личаківському кладовищі. Я буду зі сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні. Даніл Снісар, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.